інформація, що начебто вашого попередника Сердюк суд поновив на посаді. Чи якби яка от з цим ситуація зараз? Ну, проста дуже ситуація, це про те, що ми говорили вище, це корумповані суди. Якщо ви почитаєте рішення уважно, то ви, не маючи, мабуть, юридичної освіти, були б подивовані тому рішенню, тому що суд констатує всі абсолютно порушення, які висунуло Міністерство культури, але рішення чомусь абсолютно інше. Тут вбачається абсолютно корумповані дії. Іншого ні один мені досвідчений, до речі, юрист і суддя, які розглядали чоловік 5-6, мабуть, так. Одне теж рішення сказала. Це абсолютно корумпований суд. І суддя, до речі, суддя, яка судила, проводила, верніше, цей суд, це суддя, яка судила автомайданівця, яка сьогодні йде під люстрацію. Тому я так думаю, що вона працювала, ну, називає слово «безпреділ». Не гарне слово, але воно дійсно, що так. Ви подаєте якусь апеляцію? Звичайно. І міністерство. Це не ми подаємо. Це суд іде з Міністерством культури, тому що прийняття на посаду генерального директора, лише рішення про прийняття Міністерством культури і контракт Міністерством культури робиться і підписує його Міністерством культури. Тому це суд іде з Міністерством культури, навіть третя особа задіяна заповідник, тому що антинація. Ну, але все одно, якби пані, яку суд відновив на посаді, то вона приходить якось сидіти. Яким чином це відбувається? Тому якщо не помиляється, то від завтрашнього дня чи негайно поновити там якісь? Ну так, є такі рішення негайно відновити. Вчора принесли нам виконавчий лист на сплату 4000 якихось там, ми це зробимо. А Міністерство культури має своє рішення прийняти або не прийняти. Я на сьогоднішню хвилину не знаю, яке рішення, чи взагалі до них такі виконавчі листи. Ну, а як директорка приходить на роботу, на так, воно ні, ну вона прийде тільки тоді, коли вона буде на руках мати відповідний наказ Міністерства культури. Ну, такого наказу на сьогоднішній день немає. Я думаю, що його і не буде, судячи з того, що тут відбувалося. До Санта-Барбара кордону. Так, на жаль, це є Санта-Барбара. Шевченківське, найдорожче, звичайно. Це перша інстанція, це Шевченківський суд. Ну, я думаю, що ви були на прес-конференції, проводили, не задовго після того, як мене призначили. Тут виступав голова, як же він називається, голова відділу, який проводив аудит, аудиторської, так. І ясно, там конкретно. Так, вони конкретно абсолютно називали цифри, все, як і що. Зараз працює КРУ, і ще більше повиходило тих факторів, які говорять про чинну діяльність. Тому, тобто, яка не працювала всього цього маніра, мабуть, тому що доказати. Кому не це? Дякую.